Вже 7 учасників відібрали для участі у фіналі проєкту «Битва районів 2». Це жителі мікрорайонів Тяжилова і Сабарова. Нагадаємо, проєкт стартував 4 серпня. Щосуботи на майданчиках, де проходять мистецькі вихідні, відбирають учасників для фіналу, який відбудеться 23 вересня. Цієї суботи свої таланти покажуть жителі села Пирогова. Участь може взяти кожен бажаючий. Обмежень немає ні вікових, ні за жанрами. Тобто, будь ласка, або реєструйтеся на контакті, або звертайтеся до Департаменту культури міської ради, або до нашого телебачення «Віта», чому ні, і заявляйте про свою участь, про бажання участі, і ми запросимо вас, і ви візьміте захистити свій мікрорайон. І саме в фіналі 23 вересня ми доведемо, який мікрорайон нашого міста є найтворчим, найкращим.